Громада, у якій хоче жити кожен. Так про Холмківську ОТГ кажуть учні Коритнянського ліцею. Аби це довести, зробили цікавий проєкт і презентували його широкому загалу. В нашій громаді є багато цікавих місць, і тому ми вирішили всі їх зібрати, зняти такі сюжети про них, щоб мешканці нашої ОТГ знали про свою громаду більше. Метою цього проєкту було ще також показати діткам те, що наша громада є дуже розвиненою, дуже крутою, дружньою. До керівництва громади можна звернутися за будь-якими своїми ідеями. Вони завжди допомагають діткам, підтримують. Відвідали активісти учнівського самоврядування кілька цікавих локацій і самостійно зробили про них сюжети. Перший наш сюжет був про лавандове поле, яке знаходиться в селі Тарнівці. Також у нас є ще одне лавандове поле в селі Коритняни. Також ми були на підприємстві, яке займається вирощуванням грибів. Також ми були на підприємстві, де займаються вирощуванням лохини. Плануємо також відвідати релоковані підприємства. Ініціативу учнів підтримала адміністрація ліцею. Наш сьогоднішній захід, він покликаний на те, щоб продемонструвати лідерам учнівського врядування, яке є в кожному навчальному закладі, що ініціативність, енергійність і бажання щось змінювати, вони підтримуються. Підтримуються як адміністрацією школи, так і іншими вчителями, які в нас працюють в нашому навчальному закладі. Бажання покращувати життя в громаді в учнів є. Доказом став ще один проєкт під назвою «Подвір'я моєї мрії». Школярі показали, як бачать оновлену територію біля свого ліцею. Вчителі нашої школи навіть змогли провести уроки «Просто неба», як колись це робив видатний педагог Сухомлинський. Також ми дуже хочемо, щоб наші гарні дерева, які є на нашій території, не зазнали шкоди, тому ці доріжки нам не потрібні дуже широкі, близько 1-1,5 метра ширину. Також ми піклуємося про людей з особливими потребами, тому при центральних входах тут будуть створені спеціальні заліки для них, ви потім їх зможете побачити на нашому сайті. Громада готова підтримати молодь, каже голова бюджетної комісії Холмківської ТГ В'ячеслав Дворський. Ініціативи в будь-якому форматі потрібно підтримувати, особливо якщо це стосується, коли дітвора сама, бо учні об'єднуються, надихаючись якимись проєктами, хочуть створити якесь середовище, де можна комфортно відпочити, можна комфортно провести час, обмінятися думками, обмінятися якимись, скажімо так, презентаційними моментами, обговорити майбутнє і так далі. Воно надихає, воно дає можливість консолідувати суспільство і менше будуть сидіти в гаджетах.